Рейчел двічі жертвувала своє волосся на перуки для дітей, хворих на рак. На свій 9-й день народження вона вирішила зібрати $300, щоб забезпечити чистою водою 15 африканських дітей. Не встигла. Загинула в автокатастрофі. Їй не вистачило кілька днів і лише $80 для здійснення мрії. Парафіяни церкви, до якої належала сім'я Рейчел, дізналися про мрію дівчинки. За 2 місяці її сторінка на сайті благодійного фонду зібрала $1,200,000. На річницю смерті дівчинки мати приїхала до Ефіопії подивитися на колодязі Рейчел. Завдяки їй у 143 селах є чиста вода. Мрія маленької дівчинки врятувала 38 тисяч життів. Чисті помисли породжують чисті вчинки.